Фестиваль фантастичного кіно проводиться в Запоріжжі вперше. Всього охопить 25 міст України. Фільми на ньому показуватимуть мовою оригіналу із субтитрами. Публіці такий фантастичний марафон буде до душі, сподіваються організатори. Це фестиваль, состоящий із 10 короткометражок, які отобрані із 500 лучших короткометражок з всього світу. Много стран представлено. Теми фільмів різні. Це штучний інтелект, неймовірні здібності та подорожі у часі. Наприклад, авторів іспанської стрічки «Третій закон Кларка» надихнуло життя відомого письменника та вченого Артура Кларка. А ось в іронічній комедії «Джульєта» зображений світ, в якому люди живуть разом із роботами. Щодо запоріжців, то вони очікують від фестивалю не лише розваг, але й тем для роздумів. Может быть, когда каких-то там размышлений наедине или там дома, потом о нашем возможном будущем, там, возможно, просто посмотреть какие-то хорошие качественные фильмы, а не то, что не тот шлак, который будет показывать у нас по телевизору. Погоня за интересным фильмом, погоня за интересными впечатлениями. Після прем'єри у коворкінг-центрі фестиваль фантастичного кіно покажуть у кінотеатрі Довженка. Покази стартують 23 лютого. Леонід Остапенко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.